В Україні сьогодні розпочалася реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Про це йдеться на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Основну сесію знову буде проведено з 5 травня до 17 червня, а додатково з 14 червня до 4 липня. Після оформлення реєстраційної картки учасник ЗНО має сформувати комплект реєстраційних документів. Відповідно, випускники шкіл 2016 року можуть подати пакет документів до закладу, в якому навчаються. Випускники минулих років, студенти професійно-технічних закладів та ВНЗ, які вирішили в цьому році пройти тестування, можуть надіслати пакет реєстраційних документів рекомендованим листом на адресу регіонального центру. Зміни до реєстраційних даних можна вносити до 18 березня.